Вітаю і поговоримо про пропаганду держави-агресора. З наближенням виборів на території Росії їхня офіційна влада вдається до дедалі більш цинічних та брехливих заяв про начебто готовність до миру після того, як вони зруйнували частину української території, знищили сотні тисяч мирного населення та військових і окупували українську землю. В інтерв'ю російським пропагандистським державним медіа каналу «Росія-1» та «Рія Новості» Путін заявив про те, що начебто він готовий до переговорів. «Ми готові, тим не менее, к серйозному розговору. Ми хочемо розрішити всі конфлікти, і тим більше цей конфлікт мирними средствами». Ця заява є брехнею, а єдина мета цієї брехні – це приспати увагу західних партнерів України та зменшити підтримку українського війська на полі бою. Тут же в цьому інтерв'ю Путін вкотре вдається до риторики про те, що, мовляв, це не Росія напала на Україну, а сталося так, що Росії довелося це зробити, начебто під впливом геополітичних обставин і взагалі довелося захищатися. Нам ведь много раз уже чего только не обіщали. Обіщали не розширяти НАТО на Восток, а потім ми увиділи їх у наших границ. Стверджує Путін і вкотре бреше, адже на момент початку військової агресії в 2014 році Україна не мала жодних статусів у НАТО, а мала офіційно зафіксований на рівні законодавства статус нейтральної країни. В цьому ж інтерв'ю він вкотре бідкається про те, що знову, мовляв, Росію ошукали. Обіщали, що внутрішній конфлікт на Україні буде рішений мирними средствами. Через день пройшов госпереворот. Лише забуває нагадати він, що українські правоохоронні органи, які тоді присягнули президенту-втікачу Януковичу, почали розстрілювати українських мирних протестувальників, що, зрештою, і спричинило кровопролиття на Майдані. І так далі, і тому подібне. Але знову в своїх заявах він намагається ошукати міжнародну спільноту своїми брехливими твердженнями. Готові ли ми к переговорам? Да, готові. Но тільки ми готові к переговорам не на каких-то хотелках после применения психотропных средств, а на основании тех реалий, которые сложились, как в таких случаях говорят, на земле, сказав Путін в інтерв'ю «Росія-1» та «РІА Новості». Тобто підтвердив, що йдеться про фіксацію тих загарбницьких завоювань, які вони мають на полі бою, окупувавши українську землю, і таким чином взяти просто паузу для наступного етапу ескалації після того, як його армія відновиться та отримає нові озброєння. Якщо дивитися далі на російську пропаганду, то вони вкотре намагаються залякувати міжнародних партнерів, в тому числі після заяви французького президента Макрона про готовність направити з французьких військових на українську землю. Його слова коментував речник Кремля Пісков. Активность Парижа в попытках сколотить коалицию из стран, которые говорят о готовности направить свой контингент на Украину, прямая линия на нагнетание напряженности. Каже Песков, так начебто зараз напруженности жодної немає, и тільки після цього якась напруженість станеться. Так само він маніпулює, стверджуючи, що нагнетание напряженности на українське направлении потенциально может иметь очень нежелательные последствия. Таке враження, що зараз цих нежелательных последствий нету, а війна взагалі не ведеться, йдеться лише про залякування війною. Хоча російська агресія почалася 10 років тому, а повномасштабне вторгнення понад 2 роки тому. В російському медіапросторі активно поширюється фейк. Зокрема, російське державне агентство РІА Новості публікує начебто розмови, які вели між собою командири і бійці елітних підрозділень вооружених сил України, недовольні перестановками в воєнному руководстві України. Це брехня. Ці відео є змонтованими та фейковими, хоча РІА Новості посилається на представителів російських силових структур, які начебто отримали доступ до закритому чату, де українські військовослужбовці закликають один одного встати на захист звільненого головкома ЗСУ. Ця інформація є просто брехнею, таких розмов ніколи не велося. Так само маніпулюють і брешуть російські пропагандисти, зокрема канал Russia Today, публікуючи повідомлення про те, що начебто Пентагон може тайно вивести президента України із Києва. І тут же проводить вигідну собі аналогію, правда плутаючи себе та українських керівників. Подобно нацистам, спахшим свергнутого італійського диктатора Муссоліні в 43-му году. Ця заява є, звичайно, просто вкидом в інформаційний простір з боку держави-агресора для того, щоб маніпулювати суспільною свідомістю у вигідних їм термінах фашизм, нацизм і так далі. А насправді просто брехня брехнею поганяє.
Ну і неможливо дивитися на те, як російська пропаганда знущається над мешканцями окупованих територій, зокрема, публікують повідомлення про те, що на окупованих землях жителі Запорізької області благодарять Бога за можливість вибрати президента Росії. Трогательні кадри голосування віддаленого села в Запорізької області публікують російські пропагандистські ресурси. При цьому на відео ця жінка ще й перехрестила скриньку для голосування. Зрозуміло, що ці відео, якщо не постановочні, то є зробленим під дулом автоматів з єдиною метою показати начебто підтримку окупаційних сил на землях України. Ну і деякі фейки є максимально примітивними, які публікує держава-агресор. Зокрема, в мережі X, колишньому Твіттері, з'явився допис про те, що начебто лідер правого сектора, командувач української добровольчої армії Дмитро Ярош закликав усунути українське керівництво з посад. Це є абсолютний фейк. Дмитро Ярош не робив таких публікацій. Створений цей фейк був російськими спецслужбами. Як роз'яснили в українській добровольчій армії, Дмитро Ярош взагалі після початку повномасштабного вторгнення мінімізував свою присутність в соціальних мережах для того, щоб його виступи не були предметом маніпуляцій з боку російської пропаганди, яка дуже любила за будь-якого приводу підкидати так звану візитівку Яроша, щоб перекласти на Україну відповідальність за свої злочинні дії. Ну і ще один фейк в мережі X про те, що начебто під час мітингу в Німеччині німецькі фермери виступали з антиукраїнськими гаслами. Це поширила російське пропагандистське медіа «Спутник», яке є дочірнім підприємством «Russia Today». Начебто на тракторах, з якими німецькі фермери вийшли на страйк, були надписи про те, що німецький уряд фінансує війну в Україні. Сьогодні танки, завтра літаки, післязавтра наші сини. Начебто було закріплено на танку такі надписи. Це є брехнею, ця фотографія є фотошопом. І найсмішніше те, що інші російські пропагандистські ресурси раніше, коли висвітлювали ці протести в Німеччині, публікували фотографії цього трактора, але без цих пропагандистських надписів, які просто були домальовані у фотошопі. Тобто максимально примітивний фейк, який можна викрити, використовуючи самі російські пропагандистські ресурси. Традиційний заклик наприкінці цього брифінгу. Російська пропаганда не гребує нічим, але дуже часто їхні вкиди є дуже просто зробленими, і їх легко зрозуміти і вказати на маніпуляцію, користуючись елементарним факт-чекінгом та критичним мисленням. Тож закликаємо не довіряти російській пропаганді, довіряти українському військовому та політичному керівництву, а також верифікованим повідомленням у українських медіа, в тому числі в українському телемарафоні. До зустрічі!